Олександр прикований до ліжка вже 3 роки. За цей час майже не виходив на вулицю, бо немає засобу для пересування. У мене немає ні средств передвіження. На средства существования я существую на 500 гривень в месяц. Я не знаю уже, к кому мне обращаться. Я уже обращался и к Филатову с помощью. Все только обещают. Последние деньги, что были, я проехал к областному, поехали. Ну, там тоже обещают, помогут. Там же ожидайте месяц. А за что же мне жить месяц? У меня был ноутбук, все, что было, я все поздавал. У меня ничего теперь нет. Цивільна дружина Олександра каже, що чоловік не отримав необхідної допомоги, на яку так потребує. Должна була бути коляска, должны были быть средства для унитаза, для ванной, должно было даваться направление на протезный завод для получения протезов по его группе инвалидности, ему полагаются бесплатные, но ничего этого не было. За словами Ірини, соціальним службам не надто цікаві проблеми Олександра. За все это время к нему конкретно соцслужбы не пришли ни разу. Был один приход, это было буквально где-то за пару недель до получения первой выплаты. Пришел работник соцслужбы, прошел на кухню, сел на стол, написал акт, сказал, отнесите, пусть подпишет. То есть он даже не зашел, не посмотрел на человека, не посмотрел, в каком человек состоянии, ничего, написал, подписал, ушел, все. На наш запит до міськради управління соціального захисту при Соборній Раді надало таку інформацію. Забірний Олександр Анатолійович в управлінні на обліку і забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації не перебуває, оскільки не звертався. Зараз оформлюється індивідуальна програма реабілітації інвалідів, після надання якої управлінням буде оформлено у Центральному банку даних інвалідів електронне направлення до виробників, постачальників технічних та інших засобів реабілітації на виготовлення крісла колісного. Навряд чи така проблема поодинока. Навіть якщо Олександр дійсно не оформив ті чи інші довідки для отримання візка, то скільки часу він би мав його чекати? Проте у міськраді нам пообіцяли вирішити це питання найближчим часом. Тож ми будемо слідкувати за ситуацією. Руслан Хохлов, Артем Коваленко. Новини 51-го.